Можуть закрити Луцьку дитячу залізницю. Така звістка від «Укрзалізниці» обурила і вихованців дитячої залізниці, і їх наставників, які пропрацювали там усе своє життя. Не одне покоління юних залізничників тут освоювало ази професії, хтось знаходив друзів на усе життя, а хтось і створював родину. Чимало лучан і пенсіонери, які працювали тут десятиліттями, і випускники, які вивчились і пов'язали свої долі із залізницею проти закриття цієї атракції і туристичної родзинки Луцька. Луцька дитяча залізниця у багатьох лучан та гостей міста асоціюється із дитинством. Чи вдасться Луцькій міській раді її відстояти, чи вона так і лишиться просто історією у світлинах, відео та спогадах? Ось це фотографії із відкриття Луцької дитячої залізниці у 1954 році. Будувати її почали 2 роками раніше, після Другої світової війни і розрухи, щоб діти мали де відпочивати та навчатись, аби місто оживало. Все життя Любові Іванової пов'язане з Луцькою дитячою залізницею. Спочатку з 1971 року тут навчалась, потім після Інституту залізничного транспорту працювала, а з 2010-го протягом 3 років жінка очолювала цю установу. В 2020 році «Укрзалізниця» вирішила закрити Луцьку та Ужгородську дитячі залізниці. Із серпня 2019 року потяг з станції «Росинка» не їздив. Любов Іванова проти цього закриття. Каже, наша залізниця – це значно більше, ніж просто установа, гурток і атракція. Це є для діток в першу чергу зайнятість і ознайомлення з залізничним транспортом, з посадами, які є на залізничному транспорті. Це був безкоштовний гурток, який могли відвідувати всі діти, і не тільки наших луцьких шкіл, але і шкіл прилеглих сіл. З травня місяця і по вересень місяць в нас проходила практика. Діти могли працювати на посадах, які є на магістральній залізниці. Жінка додає, чимало випускників дитячої залізниці, як і вона, пов'язали своє життя з цією галуззю. Хтось водить потяги на магістральній залізниці, хтось працює черговим станції. Микола Кухарчук – пенсіонер, працівник вагонного депо «Коваль». Саме на балансі цього депо свого часу знаходились 2 вагони потяга Луцької дитячої залізниці. Микола Кухарчук пригадує, вагони експлуатуються з 1961 року. Не можна їх дати, щоб їх порізали, тому що це наша історія, це історія нашого міста. Тут вчилось і пройшло не одне покоління діток. Як готовлять до 1 вересня класи, школи, отак ми до перевезення пасажирів, до літньої практики, яка була в діток, ми готували ці вагони. Було, коли дивишся, перший рейс після комісійної прийомки, перший рейс, коли діти щасливі, раді, і нам також на душі було приємно. Активно висловлюються проти закриття Луцької дитячої залізниці і її випускники, збирають підписи. Хтось із них пов'язав своє життя із залізничною галуззю на професійному рівні, хтось просто знайшов справжніх друзів. Владислав Корецький вчився на Луцькій дитячій залізниці з 2010 року, і його життя досі пов'язане з потягами. На даний момент працюю на великій магістралі на «Укрзалізниці» складачем поїздів. Це моє життя. Це частинка мого сердечка, яке відклалося тут, Луцька дитяча залізниця. Чому її закривають, ми не знаємо, і ми боремося про те, щоб малі покоління приходили сюди, відпочивали, і надіємося, що ми зможемо добитися цього. Андрій – випускник Луцької дитячої залізниці 2019 року і теж пов'язав свою долю з цією галуззю. Зараз навчаюся в Львівському коледжі транспортної інфраструктури імені академіка Всеволода Лазаряна. Навчаюся я на тяговому рухомому складу. Любив машиністу на дитячій залізниці і пішов далі по кар'єрі машиніста. Дитяча залізниця мене навчила, скажу, багато сигналів, різного дуже. І те, що в коледжі якраз ми навчаємо, і це ж саме ми на дитячій проходили. Анастасія і Олексій серед тих, хто прийшли на дитячу залізницю у 2016 році і ще трошки, але не довчилися. Багато що я навчився і дізнався, як
як влаштована залізниця, і ці знання мені допоможуть на роботі на великій магістралі. Планую поступати у Львівський коледж транспортної інфраструктури і хочу пов'язати життя із Укрзалізницею. Дитяча залізниця – це частинка мого життя, це одна сім'я, де ми всі дуже-дуже дружимо. Я впевнена, що кожен з нас знайшов тут таких друзів, яких важко десь знайти. Ми в будь-який момент можемо один одному подзвонити, поспілкуватись, піти погуляти. З дитячої залізниці в нас є безліч спогадів, і всі вони дуже-дуже приємні. Випускники Луцької дитячої залізниці та пенсіонери, які присвятили їй своє життя, об'єднались, щоб не дати закрити це місце. Підтримує цих людей і Луцька міська рада. Тут готові викупити дитячу залізницю у Укрзалізниці або ж взяти в оренду. Керівники Луцької міської ради вже неодноразово зверталися і до Укрзалізниці, і до Кабміну щодо того, що ми готові забрати цю залізницю на свій баланс, обслуговувати її, забезпечити її безперебійну роботу як одного з підрозділів управління освіти Луцької міської ради. Це буде і рекреаційний об'єкт, і культурно-історичний об'єкт, і туристичний об'єкт, і навчальний підрозділ в тому числі. Укрзалізниця, на жаль, не так, щоб не хотіла, вона не бачить законодавчих шляхів, як це можна зробити. Борис Смаль додає, нині після численних звернень і відповідей доля Луцької дитячої залізниці залежить від діючої комісії з непрофільних активів Укрзалізниці. На її засіданні вже найближчим часом вирішать, чи дадуть дитячу залізницю в оренду Луцькій міській раді. Тож це місце під якісь інші цілі не віддадуть. Оренда буде тимчасовою, а далі Луцькрада всіма можливими способами намагатиметься повністю викупити та взяти на баланс дитячу залізницю. Віра Шевчук, Дмитро Кутик для новин на часі.